Футбольний турнір для бабусь пройшов у Литві. За першість боролися 7 команд пенсіонерок. Як літні гравчині володіють м'ячем? Дивіться далі. Це турнір з футболу в містечку на південному сході Литви. Звичайні правила, але незвичайні гравці. На полі у формі – жінки поважного віку. Рамут Картавчин, 61. Вона – колишній працівник поліції, а нині грає у футбол для бабусь. Я почала грати у футбол 3 роки тому. Мене підбили на це онуки. 2 з 5 – юні футболісти. І я щаслива, що ця гра стала і моєю пристрастю. Це вже третій такий турнір. Гравчині у віці прийшли підтримати онуки. У кожній команді від 4 до 6 учасниць. Наймолодший – 43, найстарший – 71. За кубок змагаються 7 команд. Перший гол забиває команда «Картавчин». Перемогу на цьогорічному турнірі здобуває ось ця збірна. Її гравчині, розповідають, познайомилися буквально перед змаганнями. І виграти їм допомогли не професійні навички і не злагодженість у грі, а ентузіазм. Ми вперше зустрілися в Каунасі перед самою поїздкою на турнір. Разом нас зібрав наш тренер. На турнірі ми також граємо вперше. Організатори кажуть, такі турніри проводять, аби заохотити літніх людей до більш активного способу життя. Адже для гри вік не перешкода. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер».